Машина швидкої допомоги, в якій перебував 4-місячний малюк, зіткнулася з газелю Ізмаїльського загону морської охорони на трасі біля Кілії. В результаті ДТП є постраждалі. У дитини підозрюють перелом ключиці. Ще один учасник аварії зазнав невеликої травми голови. Момент аварії зафіксував відеореєстратор авто, яке їхало по зустрічній смузі. На кадрах видно, як водій машини швидкої допомоги з увімкненим проблисковим маячком намагався обігнати військових. Виїхавши на зустрічну, він побачив інший автомобіль, аби уникнути зіткнення. Швидка пірнула у свій ряд, але водій не впорався та зачепив задню частину службового мікроавтобуса. Від удару газель злетіла в кювет. Деталі обставини з'ясовує поліція.